Дорогие сябры, сегодня 9 травня 2025 года, 7 числа був здадений шляхопровод пішохідний, самый великий в Україні, в Гомелець на мікрорайон Старий аеродром. Ось зараз тут зроблений дах, покладена плитка. Ось такий дах. Тут ось знаходяться комбайни завода, все бачите, тут на території. І Андрій Пуханов, проводійний сябр Білоруського географічного товариства. Дякую.